В ролях Моника Райтхофер, Сиси Перлингер. Макки Уник. Ханна Браун. Чогось бракує. Дістану! Молі, що сталося? А також Раймонд Валіш, Ульрике Бемполь та інші. А можна трохи тихіше? Мопс. Молі і Мопс. Автори сценарію – Петер Хайек та Сюзан Фройнд. Прокляття, де та сумка? Наступна станція – Зальцбург. Дякую. У вас, юна леді? Сумка зникла. Якийсь документ маєте? Закордонний паспорт. Квиток у сумці. А сумка зникла, її украли. Там усі гроші і бабусині рецепти. І куди поділася черниця? Це вона украла мою сумку. Слуга Божа, посоромилася б. Наступна зупинка. Вам доведеться вийти тут, у Зальцбурзі. Будь ласка, ні, мені треба до Відня. Композитор Петер Вольф. Ось вона! Що тепер? Завжди хотіла побувати у Зальцбурзі. Хвилинку! Оператор Роберт Берхоф. Стояти! Ти що, не бачиш, куди йдеш? В тебе що, очей немає? Просто супер, Моллі. Навіть не віриться. Учора якась сухоребра шльондра забрала у тебе твій весільний торт із усім причандаллям. А сьогодні усі твої гроші, усі бабусині рецепти краде черниця. І тільки через те, що я трохи гладка. А тепер я тут, у Зальцбурзі. Без грошей. Без знайомих. Ще вчора я думала, що моє єдине нещастя – дещо округлі форми. А загалом мене усе влаштовувало і у нашому маленькому селі. Я готувала випічку, солодощі, усілякі особливі штучки, цілі гори тортів. Я мріяла, що колись стану відомим кондитером. Відкрию власну справу у Відні. Я знаю, що у мене все вийде, незважаючи ні на що. Шоколадний соус. Молі, залиш у спокої свої солодощі і допоможи мені в стайні. Зараз! Тупий ящик! Знайомтесь, мій брат Басті. А нічогісінько не знає про випічку і зовсім не розуміється на техніці. Зі мною ти більше ніколи не поїдеш. Не здавайся, Басті. Дякую, Молі. Молі! Вже йду! Мою випічку знають і люблять усі наші гості. Можна нам іще шматочок маківника? Він просто суперсмачний. Смакота. Навіть за Альпами. Фло. Мій хлопець. Мій колишній хлопець. Працює зараз у місті і приїздить лише на вихідних. Але рідко. Він робить кар'єру. Фло! Моя третя велика мрія – це жити разом із Фло.
Класні торти. Я вже думала, ти ніколи не прийдеш. Саме такий весільний торт я б хотів на своєму весіллі. І ще зверху... Я так і знала. Що? Звідки? Трохи дивний спосіб освідчитися, але нехай. Прийнято! Вони справді схожі на нас. Поглянь. Молі, почекай. Молі, я хотів... А коли наша дата? Так, ми познайомилися в місті, і в неділю ми одружуємося. Ось так. Привіт, я Су. Мила гірка. Але я б хотіла справжній весільний торт із марципановими трояндами. Товстуха образилась? Товстуха. Ми кохали одне одного. І тепер він одружується з цією сухореброю дівкою. Ще й має нахабність замовляти у мене весільний торт. Досить. Після цієї історії з Фло я хотіла втекти якнайдалі. Тільки за бабусею сумуватиму. Вона суперова людина і найкращий у світі кухар. Ще трохи. Фердинанде, спробуй. От тепер, думаю, готово. Кларо, я більше не можу. Я так втомився. Спатимеш удома, у дружини під боком. У мого кохання шлях через шлунок. Бабуся завжди придумує щось новеньке. Саме від неї я навчилась усього. І колись я хочу стати такою ж, як вона. Моллі, знаєш, котра вже година? Вітаю, пане Бухляйнтер. Привіт, Моллі. Ну, то я пішов спати. Бабусю. Нічого страшного. Я знала, що рано чи пізно ти мене покинеш. Тому я відклала трохи для тебе грошей. Ось, бабусю, ні, я не візьму в тебе грошей. Я сама трохи собі назбирала. Візьми хоча б пляшечку горобиної наливки. Ти знаєш, кілька крапель в тісто і... І ніколи не забувай трьох найважливіших речей в житті. Готувати, їсти і, ну, ти знаєш. Третє. Точно. Ти взяла пристойну нижню білизну? Так, бабцю. І не переймайся через своє сальце. Бабцю! Це сексуально. Дивись, книга з рецептами поїде з тобою. Вона тобі зараз потрібна. Так. Ось. Дякую. Бережи себе.
Самогубство, Боже милосердний. Це ж величезний гріх. Навіть не думай про це, дитинко. Ясно, що ні. Я тепер знаю, чого хочу. Я поїду до Відні і відкрию там власне кафе. Там будуть лише солодощі. Оригінально. Будьмо, я Моллі. Бенедикта. Для кращого травлення. Маківник. Мій фірмовий виріб. Там досить багато маку. Але не розтертого, а роздавленого, щоб краще виходив аромат. З маком треба бути обережним. Треба з'їсти з 10 кілограмів, щоб очманіти. Ну от, там є ще трохи масла, воно натуральне, тому треба швидко їсти. Воно смачне. Усі рецепти записані в книгу моєї бабусі. О, це бабуся. Хочеш шматочок? Так, залюбки. Кевін, ні, ти ж знаєш, скільки там калорій. Дуже смачно. Справді, дуже. Гості нашого пансіонату теж його дуже любили. А потім за моєю спиною почали злословити. Не можна його багато їсти, бо станеш таким товстим, як та кухарка. Люди можуть бути дуже жорстокими. Але Господь любить усіх, байдуже, худі вони чи повненькі. Перепрошую. Мені треба вийти. Моллі, це був останній раз, коли ти втягувала живота. Контроль! Хвилинку! Тож, тікаючи від однієї біди, я потрапила в іншу. А подробиці ви вже знаєте. Увага! Перон 23. Я думала, ти мій брат. Вибач, я думала, ти черниця. Черниця? Так, звісно. Треба вдома розповісти. Оце жарт. Вони сміятимуться. Шампунь? Якщо ти черниця, то я Періс Хілтон. Бажаєте дізнатися свою вагу? Ні, дякую. Паршивий день. Бажаєте дізнатися свою вагу? Припини! 100 кілограмів. 30% понад норму. Будь ласка, зверніться до лікаря. Я ще ніколи не важила 100 кілограмів. Це через тебе. Адже я весь день нічого не їла. Хороша ідея. Ти говориш? Ходімо їсти. Товстий пес. Хто б казав? Завжди. Чуєш? Я повірила. Сказала собі, що ніколи не здамся, і трапилося диво. Воно вилізло просто зі смітника. І це тільки початок. Песику! Геть звідси. Це кухня. До побачення. Макс. Ви заблукали? Ходіть за мною. Прошу.
Дякую. Найкращий стейк у місті. Вже вибрали, пані? Одне велике моко і склянку води. Може, ще щось? Наприклад, десерт? Ні, дякую. На дієті? Ні, грошей немає. Перепрошую? Нічого. Бери все, що хочеш. То ти говориш? Чому ні? Ти бездомна? Вони виставили мене, бо я, бачите, надто товста. Що смішного? Зі мною те саме. От ми розуміємо одна одну. Так. Офіціанте? Моко вже в дорозі. Ні, можна мені знову меню? З радістю. А як же я? І мені. А тепер мені треба в монастир. Ти що? Там же немає сексу. Я шукаю одну черницю. Можна тебе мопсом називати? Нехай. Ви не бачили тут мопса? Мопс? Перепрошую. Собаку. Вічно тягає м'ясо з кухні. Скупердяй. Їжа була непоганою. Хіба що бракувало якоїсь родзинки. Наприклад, шоколадний мус і безамаретто. Амаретто. Гайда звідси. Максе, що з твоїм мусом? Мовчи, я й без тебе знаю. Йому бракує дечого важливого. А саме амаретто. Люди хочуть насолоджуватися. Навіть не думай заперечувати. Відзавтра, щоб в нашому мусі був амаретто. Трошки амаретто? Вона просто хотіла втекти, не заплативши. От і все. Набиває собі шлунок так, наче ще недостатньо товста. Принаймні, вона їла з апетитом. Та перестань же. На відміну від тих сухоребрих дівуль, які колупаються в їжі, наче кури. Я йду додому. А хто буде все це мити? Для мене? Завжди трохи. Мопс! Мопс?
Ну, тоді давай до роботи. Цього ніколи не вистачить. Ківі, це Габі. Я сьогодні не вийду, мені зовсім погано. Якщо тобі погано, просто візьми вихідний. Ні, шефиня відірве мені голову. Рада вас бачити. Вітаю. Так. Я подзвоню Жанет, у неї сьогодні вихідний. Дякую, ти просто сонечко. Цілую. Амаретто. Смачно. Починаєш завтра об 11:00. Митимеш посуд і готуватимеш десерти. Згода? Бінго. Пайок забезпечено. Що це за торти? Макс. Наш шеф-кухар. Макс, це... Моллі. Твоя помічниця. І чудово готує десерти. Вмієш пекти? Так. Воно і видно. Дурень. Але собаці тут не місце. Навіть у кафе. Знову виганяють. Ми щось придумаємо. Якщо треба, маю на прикметі кілька дешевих квартир. Наша остання помічниця жила в такій. Оплата після роботи. Після всього ти маєш пройти тест на профпридатність. Дякую. Однокімнатна квартира з ванною? Вулиця Штайнгассе? Ліворуч від ринку. Добре, бувайте. Я більше не можу бігти. Зарядка тобі не завадить. На себе подивись. Знаю, знаю, не серце. От Лино, що б ти без мене робила? Прошу. Ось, двері закриваються автоматично. Thank you.
Пусти мене вниз, мені треба рухатись. Бігати – це здорово. Добре, добре. Ти сама не знаєш, чого ти хочеш. Сиди на місці. Чекай трохи. Ну добре, вже близько. Ходімо, мопс. Мопс? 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 Перепрошую, ви не бачили мопса? Такого маленького песика. Маленький песик. Мопс? Дурна корова! Дивися, куди йдеш! Сам, ідіот! Що ти накоїв? Краще допоможи. Поліція! Будь ласка, тільки не поліція. Я відшкодую збитки, заспокойтеся. Ти заплатиш, за все заплатиш. Мені шкода, що я так зірвався. Це моя помилка. Мені слід було бути уважнішим. Ти не забилася? У мене була м'яка посадка. Саша, сонце, де ти? Не змуши мене чекати. Ти, мабуть, дуже зосереджений на своїх переговорах. Вибачте, вистрибнула просто під колеса. Я взагалі не міг нічого... Це через мого пса. Мопс! Це ж мій пес. Раві! Ти чого? Він так класно пахне. Злазь швидко, ходімо. Весь кайф поламала. Тобі така зарядка теж не завадила б. Посидь тихо. Чого ти? На нього. Не вийде, нас чекають. Ну от, а може візьмемо їх із собою? Затишна хатка. Але красивою її не назвеш. А плита нова. Ну от. То, як щодо таксиста? Ні, не треба. Він погано пахне. Я й знати цього не хочу. Що, чому? Він схожий на мого колишнього. І? Не знаю. Ти що, не займана? Не починай. Моя бабця казала, найважливіше у житті – це готувати, їсти і... Ну, ви знаєте. Третє. До речі, треба бігти. Телепатія. Привіт, бабусю. Привіт, Молі, де ти? Уже у Відні? Не зовсім. Ні? А де ж? У Зальцбурзі. У Зальцбурзі? А що сталося? Щось не так із Моцартом? Ні-ні, усе добре. Просто я якраз роблю маківник і не пам'ятаю, скільки я востаннє додавала рому. Можеш поглянути в нашу книгу з рецептами. Подивись, будь ласка. У мене зараз її немає під рукою. Вона ще у камері схову. Ти ніколи не вміла брехати, Молі, тепер? Розповідай, що з тобою сталося. Там була одна черниця. У потязі. Вона вкрала усі мої гроші і книжку з рецептами. Жахливо. Мені ще ніколи не вдавалося обманути бабусю. І вона завжди за мене переживає. Свої заощадження вона ховала у придорожній каплиці.
що зрештою їй не дуже допомогло. Мопс день і ніч бігає за іншими псами. Маленький, товстенька, але завжди отримує усе, чого хоче. Геть звідси! Шкода, інколи не відразу. Вилазь звідти, дурний собака! Мопс. Мопс, від тебе смердить. Тепер доведеться обом купатися. Ну що, готова? Без цього ніяк. Подивимося, яким шампунем користуються монашки. Пробник? Смердить, як ціла перукарня. Точно, вона вкрала його з перукарні. Я заб'ю його. Де він? Хто саме? Басті, хай тільки попадеться мені. Мамо, Басті у місті. Що? Він так зрадів, що ти дала йому гроші на мопед? Дала? Та він же їх украв у мене, злодії не роба. Я ще до нього доберусь. Ви нова сусідка? Так, я Демір. Я Моллі. А це Мопс. Песик. Гарна дівчинка. Не те, що моя донька Азра. Не їсть зовсім худа. Погано. Вона так не знайде хорошого чоловіка. Ну гаразд, нам треба до перукаря. Бувайте. Бувайте. А це ідея. Знайди собі турка. Їм подобаються товстенькі. Я подумаю. Я б знову побігла. Що, знову? Тобі ще не набридло? Два рази на рік, три тижні. Чому так? Природа. Не так грубо. Будь ласка, досить перукарень, вже 12-та. Знаєш, які чутливі носи у собак? Волосся повністю сухе і ламке. Я б хотіла тільки кінчики. Треба зібрати мінімум 20 сантиметрів. Я ненадовго. Я ж вам щойно сказала не коротко. Доброго дня. Доброго дня. Чим можу допомогти? Серед ваших клієнтів є черниця? Черниця? Може, переодягнена? Ківі? Так. У нас колись були черниці. А їм взагалі можна стригтися? Габі! Ти колись обслуговувала черниць? Можна трохи тихіше. Ви куди? Аго, ви куди йдете? Там хтось сховався. А ну геть звідси. Пішла. Я сказала хутко. Геть! Геть звідси! Гарно там на обрії, правда ж? Мені зараз не до того, Ферді. Мені потрібен кредит. Це ж не проблема для твого банку. Я ж простий клерк. Думаю, Клеро, тобі знадобиться застава. Перед тобою цілий ліс, там повно дерев, і він належить мені. Якщо я не зможу виплатити кредит, то ліс перейде у власність банку. Мені ще, будь ласка, трохи солодкого звідти. Так. Виглядає непогано. Найкращий товар для чудової сусідки. Так. Ось, візьми. А мені? Смачно. Фантастика.
Вона була б класною танцівницею живота. Це сусідка. Сусідка? Рахім, мій син. Дужий чоловік. Фас його, він турок. Маленький знак уваги. Дуже дякую. Товстий, дурний собака. Ану, геть звідси. Хіба він тобі щось зробив? Собаки брудні. Сам їж свої сосиски, придурок. Наша сусідка. Мопс? Мопс! Мопс, я тебе усюди шукаю. Привіт. Нам треба занести речі у ресторан. Якщо поспішаєш, можу підвести. Ні, дякую. Ходімо, Мопс. Як знаєш. А міг підвести. Дивись, куди йдеш! Офіціант! Хвилинку, чекай. Твоїм калорійним бомбам тут не місце. Ти не розумієш нічого. Ти відлякуєш клієнтів. Молі, можеш вийти на секунду? Один з гостей має до тебе питання. Дострибалася. Перепрошую? Краплинка амаретто. Краплинка амаретто, супер. Чудовий витвір. Ви можете пишатися таким працівником. У тебе кумедний вигляд. Привіт. Ти хто? Привіт. Це Мопс. О, це твій? Так, він сам мене знайшов. Ходімо, Мопс, вже час. Я втомилась, як собака. Я теж. Тобі куди? Я йду в центр. Ми теж. А чому ти постійно крутишся біля вокзалу? Це довга історія. Взагалі-то, я хотіла до Відня. Відня? Я теж туди хочу. А чому ж ти тут? У потязі у мене вкрали всі гроші. Ти була в поліції? Була, але вони подумали, що я здуріла, коли почули, що гроші вкрала жінка, переодягнена у черницю. Я її бачила. У перукарні? Ні, в туалеті. Заходить якась жіночка, а виходить черниця. Я сама там переодягаюсь. Брат вимагає, щоб я так одягалася. Але ж на дискотеку так не підеш. Після смерті тата Рахім став головою сім'ї. Ну, мені ліворуч. Мені теж. Підніми, я не дочуваю. Ну, гаразд, якщо тобі так цікаво, то я тебе трохи понесу. Мій тато теж помер. Як? Нещасний випадок на тракторі. О, ні. Рахім хоче мене одружити із одним старим турком. Він багатий. І ти погодилась? Ні, я вивчаю медицину, таємно. Турецькі дівчата не вивчають медицину, їм не можна торкатися чужих голих чоловіків. Якби ж він знав. Навчання потайки – це класно. Ну от. То це ти нова сусідка, мама вже про тебе розповідала. Пакет. Від моєї мами. Подарунок на новосілля. Як мило. Піднімися. Заходь. Можна завтра у тебе перевдягнутись? У туалеті це трохи тупо. Звісно, у тебе, мабуть, круті дискотечні шмотки. Хочеш поглянути? Очам не вірю. Оце так улов. Збожеволіти. Так, слухаю. Пані лікар, це Габі Лахнер. Я вже маю всі гроші. Добре, приходьте завтра. Вже? Не бійтесь. Ні-ні, я не боюся. Дякую. Певно, прикро ховати таке тіло. За тобою хлопці мають бігати, як шалені. Не те, що за мною. Чого це? Ану, покажись! Ну, не знаю. Ану, давай! Тоді приміряй мій дірндель.
А тобі доведеться роздягтись. Ти ж красуня. Просто трохи пишна. А як це вдягається? Тепер маєш танцювати отак. Шкода псувати таке місце перукарнею. Це могла б бути наша кафешка. Злюка шефиня кудись пішла. Я не хочу туди. Ні. Я мушу. Мене нема. Агов, подумай про нашу книжку з рецептами. Не бійся, я не шукаю черниць. Я хочу підстригтися. Я вже була тут кілька місяців тому, у твоєї колеги. Мені сподобалось, у кого. Її зараз тут немає. Старша така. Мабуть, це наша шефиня була. Її сьогодні ще немає, але можете мені довіритись, якщо бажаєте. Залюбки. Сідайте. Подивимось. Що тут у нас? Так, ключі. Побачимось. Гарної зміни. Так, Раві, кінець робочого дня. Ми його заслужили. Це була блондинка. Блондинка? За описом це була Габі. Габі? А як далі? Не знаю, чи можна казати. Та кажіть вже. Вона мене стригла вдома. Габі Лехнер із Ліферинга. Живе біля будинку для літніх людей. Жанет. А що? Будинок для літніх людей якраз для неї. На все добре, дякую. Мопс? Та де ж ти? Мопс! Ми взяли слід. Мопс! Я відправляю вам папери. Гроші надішлю щойно зможу. Ну, здається, усе. Габі Лехнер. Алло? Алло, Ківі? Це ти? Попалась перукарська шльондра. Вже йду. Азра, я... Твоя собака постійно бігає за моїм. Це ж твоя, чи не так? Так, дякую. Я б тобі щось запропонувала, але у мене зараз нічого немає. Так. Від шоколадного торта також нічого не лишилося. Шкода. Хочеш шматочок? Я можу швиденько спекти. У мене, на жаль, немає часу, мушу їхати. Але якщо ти знову поспішатимеш, і, можливо, тобі треба буде таксі, то дзвони. Гаразд, я поспішаю зараз. Чудово. Нарешті. Знову нічого, завжди щось заважає. Краще дивись на дорогу. Не розумію. Де ж цей диск?
Все одно послухаєш в суботу, коли прийдеш на нашу репетицію. Вау! Ти вже випустив компакт-диск? Не на ринок, ми самі зробили і продаємо після концертів. Взагалі-то я вивчаю аграрну техніку. Як пояснити? Аграрна техніка не має нічого спільного з фестивальною музикою. Коли ти закінчиш навчання, то будеш займатися меліорацією сухих земель, чи як? Точно. А що ти вивчаєш? Я наразі тільки тебе. О, вона зі шкіри пнеться. Он вона! Клас, справжня гонка з переслідуванням. Не жени, вона мені жива потрібна. Дуже дякую. До побачення. Приватна клініка? Що вона там забула? Можна я пізніше заплачу? Без проблем, терпить. Молі! Молі! Не забудь, субота, репетиція. До суботи. Пані Лехнер, можете йти в свою палату. Габі Лехнер! Поверни мені мої гроші! Чого ви хочете від мене? Я її не знаю! Злодюга! Охорону! Вона вкрала мої гроші! Божевільна! Ця черниця! Вона вкрала мої гроші! Вона переодягалася черницею! Добре, добре, заспокойтеся! Вона мене укусила! Пустіть мене! Негайно! Ти маєш за все відповісти! Пусти мене! Злодійка, я тебе впізнала! Я ще доберусь до тебе! Це дуже просто, любий Максе. Тим стравам, над якими ти чаклуєш, бракує не лише жиру у всіх його формах. Твоїм стравам бракує душі. Розумієш, що я маю на увазі? Ні, ти взагалі нічого не розумієш. Ти не знаєш, про що я кажу. Для того, щоб куховарити, душа потрібна. І любов. Це ти зробив, придурок! Ти насипав сюди солі! Ти навіть своєму робочому місці не можеш дати ладу. От лайно. Молі? Що сталося? Його спитай, я звільняюсь. Якщо ця жирна корова ще раз наблизиться до мене зі своїми калорійними вибриками, я вас тут усіх... Не турбуйся, дилетант! Мопси, ходімо звідси. Що сталося? Немає роботи? Голова каже, що його пропозиція вже великий подарунок. Наступного року через цю ділянку прокладуть автобан, і тоді за свій ліс ти не отримаєш ані цента. Про це не може бути й мови. А твій голова – дурень. Я би так хотів тобі допомогти. Я можу позичити 1000 євро. Моя навіть не помітить. Дивись. Я вже вписав наші числа. День, коли ми познайомилися. Може, це допоможе? А що означає 17? Ти не пам'ятаєш наших перших вихідних? 17 разів. Як давно це було? Що? Відчепися. Скажи мені, а що це за мопед? Це я вкрала у Басті. Клара! Клара! Чорт, я не повинна була так швидко здаватись. Не можна усе отак терпіти. Усе через ту черницю, яка навіть не черниця. Вона злодюжка. Вище голову і втягни живота. А ти поважчала. Я буду бігати. Ні.
салон? Макові завиванці? Звідки? Треба завжди дбати про майбутнє. А може у неї важка хвороба, їй потрібні гроші на операцію? Коли бабусину книгу рецептів, я б усе одно хотіла повернути. Б'юсь об заклад, це вона. Твоя правда. Не хочу я зараз брехати. Мамо! Мамо! Що? Мамо! У мене вкрали мопед! Іди звідси, Басті! Хто ж крастиме у нас? Учора кинув його десь і тепер не пам'ятаєш. Ні, мамо, його дійсно немає. Басті! Що? У твого мопеда тріснула шина. Спереду чи ззаду? І спереду, і ззаду. Знову цей маленький монстр. Зникни. Геть. Забирайся. Вибачте, я лише хотіла... Так, пані Лехнер, такий пізній візит, не затримуйтеся, її потрібно берегти. Операція була складна, а ви її... Сестра? Їй не можна буде розмовляти протягом двох наступних тижнів. О, Боже, не турбуйтеся, я все поясню. Ми провели ліпосакцію. З грудей я забрала менше, ніж хотіла ваша сестра. Більші груди знову входять у моду. От, наприклад, ви. Ваші груди чудової форми. Щодо обличчя, тут довелось трішки додати, а ось тут зробити підтяжку. Природний вигляд. А я, дурна, думала, що у неї рак. А через три тижні, і заради цього ти забрала у мене все. Але книгу рецептів я все одно заберу. Свої солодощі можеш випікати тут і продавати на ринку у моєї мами. Що трапилося, мопсе? Наснилося, що мені зробили операцію, і я стала борзою. Таксист, швидко підніми тобі настрій. Що з тобою? Не подобаються чоловіки? Чи ти не любиш сексу? Я не знаю. Цей Саша, він же музикант? Я одного разу була з музикантом. Він був такий ніжний. Чи тобі більше до вподоби грубі чоловіки? Я не знаю. Як можна такого не знати? Я ще не займана. Нічого собі. А... Яким був твій перший раз? Вау! Просто як фейерверк. Thank you.
Привіт, Молі. Привіт. Добре, що ти прийшла. А це хто? Ой, вибач. Це Азра, моя подруга. Привіт, Азро. Привіт. Я Саша. Тут є туалет? Звісно. Там, за рогом. Круто, що ви прийшли. Тут просто чудесно. Ти теж граєш на якомусь інструменті? Ні. Молі? Молі! Прошу вибачення. Відколи це ти западаєш на товстих? Ти ідіот. І? Як воно? Ясно. Не сумуй, Моллі. Усе буде добре. От побачиш. Доброго ранку. А ти що тут робиш? Думаєш, я товста? Тобі ще цих проблем бракувало. Так не може тривати. Давай спробуємо щось спекти. Це завжди допомагає. Хочеш шматочок? Іду! Привіт, Молі! Привіт! Привіт, Мопс! Ну, то що? Перша порція готова. Чому ти вчора так рано пішла? Так гарно грали і Саша. Він дуже милий. Але з музикантами треба обережно. Як думаєш? Який розмір у Саші? Зелений не раджу робить шкіру блідою. Привіт! Зникни, зрадник! Мопс, совісті у тебе нема. Молі? Я був би щасливий, якщо б ти знову у нас працювала. Побачимось пізніше. Я тебе не здожену. Кого ти маєш на увазі, кажучи нас? Клієнти і... я. І Макс? Макс – складна людина, але ця риса притаманна усім хорошим кухарям. Хіба Макс хороший кухар? Ну, добре, я подумаю. Мені шкода, але ми вже мусимо йти. Ходімо, мопсе! Краще йди додому, Моллі. І ще спечи, а я продаватиму. Іди, йди. Добре. Ну, що думаєш? Прийняти пропозицію Маркуса чи ні?
Звучить привабливо. До того ж, він добра людина. Мопс? Виходь. Мопс. Привіт. Твоя собака? Азра живе поверхом нижче. Помилочка. До чого тут Азра? Я до тебе прийшов. Ясно. Ти мене не запросиш? Заходь. Сідай. Я б запропонувала тобі пирога, але... Ти справді прийшов до мене? Краще не треба. Буде краще, якщо я піду? Ні. Чому? Ти щойно сказала, краще не треба. Я просто подумала... Мушу тобі де в чому зізнатись. Краще мовчи. Я ще не займана. Ніколи б не здогадався. Алілуя. Сімнадцять! Ну? Шість вгадали? Ні. П'ять? Ні. Чотири? Ні. У нас три правильних. Ферді, ти такий милий. Три правильних. Ти кудись зібрався? Вибач, мушу йти. До наступного разу. Бажаю тобі гарного дня. Так, накивав п'ятами наш герой. Дорога, бабусю. Третє.
Це сталося. Я ніби знала. Третє. А тепер ще й трійка в лото. Дякую тобі за все, до чого ми змогли долучитись завдяки тобі. І пробач мені за те, що я збираюся зробити. Привіт, Молі. Привіт. Привіт, Мопс. Привіт. Знову щось новеньке. Що ти там начаклувала? Що трапилось? Я заважаю? У тебе усе серйозно із Сашею? Яким Сашею? Я думала, ти і Саша. Так, але він більше твій тип. Мені подобається Джері, ударник. До речі, я більше не незаймана. Справді! Я хочу знати найменші подробиці. Він дійсно був дуже ніжним. Але все ж таки трохи боліло. І такого феєрверку, як у тебе, не було. Практика! Він любить мій округлий животик, і йому подобаються мої великі груди. Що таке? Нічого. Вибач. Азро! Що я знову не так зробила? Югу. Піднімайся. На горизонті все чисто? У мене лише 2 години. Мушу їхати. Кларо, давай не робитимемо цього. Ми не можемо просто пограбувати банк. Якщо це вилізе, я втрачу свою роботу. Ферндль, не наробив штани, бо втратиш мене. Скажи, ну ти взагалі ще розумієш, що ти робиш? Я знаю лише одне, Моллі потрібні гроші. Дурниці, Моллі потрібні не гроші, їй потрібна допомога. Боже, здуріти. Габі. Господи, що трапилося? Роздільне харчування? Що з твоїми очима? Пані Габі, підніміться до мене в офіс. Хвилинку, вже йду. Роздільне харчування. Непогано виглядає. Дякую. Роздільне харчування. Спочатку сухарика, а потім відбивна. Схоже, сухарик без бою не дався. Забилася об дверцята. Скажіть, пані Габі, скільки часу ви вже у нас працюєте? Наступного місяця 8 років. Хто б міг подумати? Подивимось, як ми від завтра справлятимемося без вас. Що? Але я погодилася на всю цю дурницю лише заради... Припиніть! Де вона? Ти про кого? Я знаю, що вона тут. Вона на горі. Не варто так знущатись зі свого обличчя лише заради іміджу фірми. Я тебе спіймала! Знову цей круглий мопс. Що ви робите зі мною? Де мені знайти роботу у моєму віці? Підлогу мити? За що? Хіба тут написано соціальна служба? Беріть товстуху і геть, у мене робота! Забирайтесь! Тупа курка. Мені так шкода, чесно. Я поверну тобі гроші. Я їх лише позичила. Просто на твоєму гаманці не було адреси. Я не знала... Не знала, як мені бути. Розумієш? Я більше нічого не вмію.
А це підла, тупа. Ми помстимося. Але як? Щось придумаю. Яка ж ти... Що, забула ключі? Вибач. Було тупо так просто піти. Що сталося? Хлопці бігають за мною. Але потім на них ніби нападає страх. Ти так мило розповідала про себе і Сашу. А у мене? Без феєрверку? Собаці цього не зрозуміти. Мамо, що ти робиш? Їду. Кожна людина мусить хоча б раз у житті помандрувати. Як? Собаками. Потягом. Як іще? Ферді мене відвезе. А ось і він. Ти ж не можеш? Ще й як можу. Ферді, допоможи. Ти, як завжди, запізно. Тримайся. Рушаємо. Поїхали. Тримайся. Сашу, ми спізнились. Це ж бабуся, от я й не поспішав. Злодійка. Я тобі покажу. Фальшива черниця. Молі, я спіймала її. Бабця, відпусти жінку. Вона якраз вийшла. Це не та. Що? Боже, праведний. Матір Божа. Бабусю, усе не так. О, Господи, перепрошую. Благослови вас Бог. І вас теж. Ой, Моллі. То це повз тебе не пробігає жоден пес. Що вона сказала? Так. А ви, юначе, маєте чарівний саксофон. Бабусю, прошу. Будьмо. Ви готуєте ще краще за Моллі? Дурниці. То що там з грандіозним планом помсти? Треба якимось чином потрапити в її офіс. Вона пильна як рись. Повз неї не пройде ніхто. Людина, можливо, ні, а от... Я з вами. Обережно. Доброго дня. Є тут хтось? Клієнтка, починаємо. Ходімо. Треба починати. Так, я йду першою. Добре. Поїхали. Якщо щось піде не так, відразу тікай. Пам'ятай, там всередині гроші. Ні, я не по запису, але сьогодні ввечері я йду на концерт. Помити, пофарбувати і зачіску. Будьте такі ласкаві. Ні. Я хочу, щоб мене особисто обслужила директорка. Ну, звісно, шановна. Чого вам принести, Люба? Кави? Чи, може, келих шампанського? Шампанського, якщо ваша ласка. Ну, тепер треба ще трохи підсушку. В жодному разі, я вже це проходила. Сушіть вручну. Чудесно.
собака давно має бути на вулиці. Бабуся вже починає. Можливо, ви десь його поклали. Тобто поклала. Ось тут лежав мій гаманець. Припиніть. Я не звинувачуватиму моїх дівчат тільки тому, що у вас, можливо... Можливо, що? Хвороба Альцгеймера. Як хочете. Або мені негайно повертають мій гаманець, або... Або ми шукаємо його разом з поліцією. Не займайте мене! Я керую цим закладом уже понад 20 років. Вам це так не минеться. Заберіть свої руки! Круто. Ви не бачили мопса? У кабінеті її немає. Допоможіть, прошу. Я подивлюсь на горі. Мопс! Песику! Де ти? Мопс! Куди ж ти подівся? Мопс! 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 На горі немає. Мені погано. Мопс! Це не собаче ласо, ще й не вітаміни. Це засоби, які знижують апетит і мають багато побічних ефектів. Вони підпадають під дію закону про наркотики. Вживання і торгівля – кримінал. Байдуже, де бідний песик знайшов цю штуку. Тепер все буде добре, пампушечко. Сам ти пампушка. Не робіть тепер ображений вигляд. Це ж була ваша ідея передати нам бізнес. Чи ви хочете у в'язницю? Доброго дня, заходьте. Обід приїхав. Хто працює, той має їсти. Ану, розбирайте. Тримай. Мопс! П'ємо за кав'ярню Моллі. Чудово, хлопці. Давайте зробимо перерву. Привіт, сонечко. Хлопці, спокійно. Давай вийдемо. Щось не так? Ні, все класно. Просто через хлопцю. Забудь, ходи. Я лише хотіла запросити тебе на мою вечірку з нагоди відкриття. Звісно, я прийду. Що за питання? Ти впевнений? Молі, що сталося? Ходи сюди. Будьмо. Кому ще? А я тобі кажу, бізнес піде як по маслу. Ти справжня подруга. Не хочу нав'язуватися, але ви б не могли і далі постачати мені вашу випічку. Думаю, кілька пирогів погоди не зроблять. Він просто перестав хропіти, от і все. А мені більше не потрібен чоловік. Принаймні не щодня. Рахім, мамо. Мамо, поглянь. Це Джері, мій хлопець. Цього разу мовчати. Ти знову привела невідомо кого. Гарний зять. Сідай. Ти не мусиш коричневі їсти. Білі смакуватимуть краще. Перепрошую, як довго ви живете в Австрії? Що? Просто у вас ідеальна німецька, ось що. Будь люб'язним. Смакота. Ваш пиріг просто смакота. Дякую.
Але чи маєте ви ліцензію на управління кафе? Це радше перукарський салон в кафе. Отримання дозволів ще у процесі. Ну, ви ж самі знаєте, бюрократія. Ще як знаю. Дозвольте? Шрайбер з інспекції малого бізнесу. Дозволю собі заглянути до вас в наступні дні, коли буде трохи спокійніше. Ваш такий смачний. І де ж твій шикарний кавалер? Ще прийде. Я так тобою пишаюся, дитинко. Він не прийде ніколи. А капелюха я залишу собі. Бабусю, шкода, що ти вже йдеш. Дякую тобі за все. Ну, не дивись так сумно. У Саші, мабуть, з'явилася якась важлива причина. Ти наглядай за Моллі. Що вона сказала? Нічого, вона тільки гавкнула. Щойно якісь проблеми? Дзвони мені. Усе сталося так, як я собі мріяла. У мене власне кафе. Габі стала чудовою колегою і подругою. Азра отримала свого ударника. Ну, а Саша... Оце так несподіванка. Я вже думала, ти ніколи не прийдеш. Я ж пообіцяв. Що, більше нікого? Так. Гадаєш, нас хтось побачив? А що? Ти мене соромишся? Так добре, як з тобою, мене ще ніколи не було. Мені подобається твоє тіло. Але показувати іншим ти мене не поспішаєш. Дурниці. У тебе постійно якісь справи, коли треба йти на люди. Молі, щодо вечірки, мені дуже шкода, повір. Hallo, Schatz. Hey, Männer, beruhigt euch, ja? Bist du jetzt auf Dicke, oder was? Dicke. Lass mal rausgehen. Якщо ти хочеш від мене лише сексу і більше нічого, бо я тобі видаюсь надто товстою, тоді це кінець. Молі, яка муха тебе вкусила? Ніяка, це кінець. Все. Тепер відвали. Пішов. Забирайся. Знаю, у тебе мало часу, але я б хотів з тобою кудись піти у кіно, потім щось поїсти, звісно, не в мій ресторан «Маркус». У кіно, а потім поїсти. Маркус. А
Привіт. І що, сьогодні не відриваєшся? Цей дурний кобель хотів тільки мого тіла. Припини, на світі так багато гарних песиків. Не переймайся. Українською мовою озвучено компанією «Кіт». She likes to overeat. Likes to overeat. Sad people, they make happy people. They make proud people. They make loud people.